Ось цю і ще декілька зупинок встановили торік коштом проєкту «Громадський бюджет». Та простояти у гарному стані більше року їм не вдалося. У 2020 році наші мешканці Саксаганського району голосували за цей проєкт і майже 3550 голосів було віддано за цей проєкт. Проєкт «Крок до змін». Крок до змін, який в себе включав 5 зупинок навпроти біля Сонячного та Гірницького. І, на жаль, ми бачимо, що у суботу було понівечено цю зупинку, розбито антивандальне скло, і більше 50 тисяч було витрачено на це скло. І, на жаль, все це було розбито. Від дій вандалів постраждали і всі інші встановлені зупинки. Невідомі розфарбували скло та зняли сонячні панелі. Хто це зробив та чому, встановлюють у поліції. Треба наших дітей вчити. Вчити тому, що це все кошти. Кошти, які заробляють їх батьки. І це все створюється завдяки їх батькам. Це не кошти держави, а це ті кошти, які заробляють їх батьки, а потім платять налоги. І з цих налогів ми створюємо ту красу, яка є в нашому місті. І наше місто потрібно розвивати, а не потворювати. Євген Клусовський, Вадим Діденко. Цей день.